Бібліотеки завжди важко переживали війни та державні перевороти. Збірки безцінних фоліантів, що протягом століть накопичувалися поколіннями книжників, в один день щезали через недбалість зберігачів чи примху завойовників. Книги, на відміну від людей, не мали змоги пристосуватися до політики того чи іншого правителя. До сьогоднішнього дня, коли переважну більшість книг переведено в негорючий електронний вигляд, не дожило безліч літературних доробків людства. Революція і громадянська війна добряче пройшлися по не так давно створених київських бібліотеках. Багато з книг, що тут зберігалися, використали не надто освічені, але дуже змерзлі солдати ворогуючих армій. Можливо, у подібний спосіб за часів раннього середньовіччя нищилася знаменита Олександрійська бібліотека. Дивіться сьогодні в програмі «Київські історії». Бібліотеки як джерело ідеології. Працівники бібліотеки брали участь в агіт поїздах, в агіт пароплавах. Освіта по-німецьки. Все это было достаточно лицемерным, потому что истинная программа нацистов не предполагала просвещение славян. Неодмінний атрибут радянського книговидавництва. Советские цензоры в большинстве своем это были люди, как принято говорить, отцехи. Вчерашние крестьяне, которые еле-еле овладели грамотой. Гібридна війна з книгами. По одной версии это действо было совершено по заданию Комитета госбезопасности СССР. Київ бібліотечний. Дивіться далі. Років тому за браком інтернету чи телебачення головним носієм знань залишалися друковані книги, а основним центром їх накопичення та використання в Києві залишалася публічна бібліотека, найбільша та найдоступніша для широкого загалу. Її фонди збиралися кілька десятиліть. Влада суворо стежила за їх ідеологічним наповненням. Але з початком Першої світової війни імператорському уряду стало не до книг, хоча населення Києва продовжувало доволі активно відвідувати бібліотеку та читальні. 25 января 1917 года, еще до февральской революции, публичная библиотека была закрыта. По причине, которая, к сожалению, знакома нам и сегодня, проблема с отоплением. Не хватало дров для отопления здания. В газетном репортаже указывалось, что 24 января, в последний день работы библиотеки, читатели сидели в читальном зале, укутавшись в свитера, шубы и так далее, потому что было очень холодно. И вот 25 января было принято решение закрыть библиотеку, по крайней мере, до наступления теплого сезона. Перебої з опаленням у прифронтовому місті були не найбільшою проблемою бібліотеки у порівнянні з бойовими діями, що спалахнули тут у січні-лютому 1918 року. Першим завойовникам, що три дні по-варварськи закидали місто артилерійськими снарядами, не було жодного інтересу ні до історії Києва, ні до місцевої літературної спадщини. На початку 1918 року, коли більшовицькі війська на чолі з Муравйовим підійшли до Києва, вони з Дарниці почали обстрілювати центр міста, і один зі снарядів влучив у будівлю бібліотеки. Більшовикам під час свого першого приходу до Києва недовго судилося володарювати. Їх без особливих церемоній викинули за межі України війська кайзерівської Німеччини. У Києві настав період правління Центральної Ради. Нова влада не надто переймалася створенням власного війська та укріпленням обороноздатності, проте приділяла суттєву увагу українізації всього і вся, в тому числі і бібліотек. Благо, що невелика кількість українських книг була в наявності у бібліотечних фондах. На початку 20-го століття у зв'язку з демократизацією процесів у Російській імперії через масові народні заворушення фонд бібліотеки Київської міської публічної бібліотеки активно поповнюється україномовними книжками, зокрема творами Михайла Грушевського, Тараса Шевченка. Але вони не видаються так само читачам. І на 1917 рік з усього фонду, який складався з 56 тисяч книжок, лише 200 книжок були українською мовою. Керівники Центральної Ради висувають пропозицію створити на основі цих скромних фондів Українську національну бібліотеку. Передбачалося поповнення бібліотеки українською літературою, перекладом на українську мову документації та каталогів.
Генеральный секретарь по народному образованию Стешенко подал проект украинизации публичной библиотеки. Какие-то действия в этом отношении были предприняты, но далеко это не зашло, потому что последующие пертурбации, естественно, отодвинули вопрос об украинизации, да и вообще о библиотеках несколько на второй план. Через коротку тривалість перебування при владі урядом УНР ідея ця так і не була втілена. Проте зовсім скоро отримала своє продовження. Наступник Центральної ради гетьман Скоропадський був рішучим та енергійним правителем і на повну силу використовував свої досить обмежені повноваження для укріплення держави, в тому числі і в літературній та ідеологічній площині. Идея украинизации библиотек получила мощный толчок в сентябре 1918 года при власти Скоропадского, когда была основана Национальная библиотека Украинской державы. Это произошло 15 сентября 1918 года. Председателем комитета по созданию этой библиотеки был Владимир Вернадский, который в рекомендациях не нуждается. И вполне естественно и правильно, что уже в наше время эта библиотека получила название Национальной библиотеки Украины имени Вернадского. В числе членов комитета были столь известные ученые, как Сергей Ефремов и Агафангел Крымский. Идея создания этой библиотеки, Национальной библиотеки Украинской державы, с самого начала состояла в том, чтобы эта библиотека стала центром украинства. Ця бібліотека, що нині носить ім'я академіка Вернадського, стала лише одним з численних проєктів Павла Скоропадського, створення якого радянська влада пізніше присвоїла собі. Скоропадский, как ни крути, он был патриотом. Ну, все эти деятели были патриоты в своем понимании. И, естественно, они пытались каким-то образом страну начать развивать. Хотя это был еще, собственно, период гражданской войны, но надеялись, наверное, на то, что это все очень быстро закончится, и страна будет развиваться своим нормальным, хорошим путем. Ну, не вышло. Національна бібліотека Української держави. Як вона називалася за гетьманату, пізніше отримала статус академічної. Незважаючи на її відносну молодість, до неї з часом було передано багато старих і навіть древніх фондів. При Національній бібліотеці був заснований інститут рукописі, відділ рукописі, який зараз називається інститутом, і в цьому відділі були сконцентровані достатньо цінні документи, такі як рукописі Софії, Лавры Киево-Могилянской академии, записки Виленского университета и другие. Що ж до публічної бібліотеки, то вона продовжувала довгий час працювати і за часів громадянської війни, причому за кількох влад. Читачі по інерції продовжували жити мирним життям і відвідувати бібліотеку, попри дороговизну, інфляцію, погіршення матеріального становища. Разовий білет на вход составляв 15 копеек, а ціна місячного абонемента – рубль. Это по тем временам считалось дорого, но те из читателей, которые остались в Киеве до сентября 19 года при белогвардейской власти, в сентябре не могли уже считать, что тот рубль в месяц это было дорого, потому что теперь пользование публичной библиотекой стоило 10 рублей в месяц или рубль за разовый вход. Цікавим і вельми цінним моментом історії бібліотек часів громадянської війни стало створення одного з перших післяреволюційних спецхранів. У ньому зберігалася агітаційна література, яку протягом 3 років випускали представники численних київських влад. Слід відзначити, що цей відділ було створено у час перебування у Києві військ генерала Денікіна. Этот отдел при публичной библиотеке был создан осенью 1919 года, когда при власти в Киеве были белогвардейцы. И вот всю революционную литературу и коммунистическую агитацию они собрали в специальный отдел, который назывался революционным отделом, и куда доступ простому читателю был закрыт. Эти книги, листовки, рукописи и так далее предназначались только для исследований. Понятное дело, революция тогда считалась делом вредным, но она не просто считалась вредным, боялись повторения. И, как опыт показал, правильно боялись, потому что коммунисты-то очень скоро вернулись. Так вот, в этом революционном отделе под замком хранилась революционная коммунистическая литература.
З остаточним утвердженням радянської влади Київська публічна бібліотека продовжила виконувати свою ще дореволюційну задачу – пропагування провладної ідеології. Тільки царський триколор змінився на червоний стяг. За влади рад бібліотека перейменовувалася так же часто, як при імперії змінювала місце прописки. Назви змінювалися калейдоскопічно – губернська бібліотека, робітнича, імені РКПБ, ВКПБ, імені КПРС. Постійні згадки правлячої партії зовсім не були випадковими. Працівники бібліотеки брали участь в агіт-поїздах, в агіт-пароплавах. При бібліотеці був створений перший у Радянському Союзі кабінет марксизму-ленінізму. Вони перевіряли на ідеологічну правильність фонди інших бібліотек. Влаштовували курси лідгуртки, курси для інших бібліотекарів теж ідеологічно правильні. У середині 20-х років минулого століття в УРСР починається хвиля українізації. Союзне керівництво діяло методом не лише батога, іноді більшовики вдавалися й до пряника. Найбільш пасіонарних представників українства винищили під час громадянської війни та подальших репресій. Проте переважну частину його намагалися задобрити, підтримуючи українську мову та культуру. Это действительно было свежим глотком. Я еще общался с людьми, которые мне об этом рассказывали. Это украинизация – это, в принципе, один из этапов так называемой коренизации. От слова «корень». По окончанию гражданской войны власть начала понимать, что в отдельных, ну, как сейчас принято говорить, регионах, районах, не знаю, губерниях, простой народ не имеет понятия о том, что происходит в центре. И если отправлять руководителей из центра, из Москвы или из Петербурга, то эти руководители будут иметь намного меньший авторитет, чем люди из этой местности. И, собственно, именно поэтому вот коренизация от слова «корень». То есть мы идем как бы к корням и берем на руководящие посты людей, которые имеют корни в этих местах. Фонди бібліотек активно поповнюються українськими книжками. При колишній публічній бібліотеці для співробітників засновуються курси української мови. Цей процес тривав до початку 30-х років. З початком 30-х років все це згортається і починається активна боротьба з ідеологічно шкідливою літературою. Багато книжок потрапляє до спецфондів бібліотеки. Ті, що вважаються ідеологічно шкідливими і не потрапили до спецфондів, вони передаються до інших установ або розпродаються у букіністичних книгарнях. І бібліотека ревно бореться зі шкільницькою так званою літературою, але це, все одно це не берегло її працівників від репресії, бо в 30-х роках були розстріляні 4 керівники цієї бібліотеки. Початок Другої світової війни знаменував для київських бібліотек новий етап випробувань. Фонди колишньої публічної бібліотеки не були евакуйовані повністю, оскільки пріоритетне право на евакуацію належало бібліотеці Академії наук УРСР. Це при тому, що розмови про відступ з Києва ходили ще влітку 1941 року. В июле-августе этого года было вывезено от 150 до 200 мішков книг, что составляло многие тысячи экземпляров. В первую очередь, разумеется, вывозилось самое ценное, скажем, инвентарь отдела рукописей. С другой стороны, около 100 тысяч книг из так называемого спецотдела, спецхрана, сожгли. Это немецкие данные, которые могут быть более или менее достоверными, но, по крайней мере, следует предположить, что какое-то количество литературы, которая не должна была достаться врагам, по крайней мере, по мнению советской власти, а вывести которую было сложно, была просто уничтожена. Проте значна частина матеріалів на момент вступу до Києва гітлерівців все ще залишалася в місті. Їм пощастило вціліти під час руйнівної пожежі на Хрещатику восени 1941 року. Німці і представники української влади з різних міркувань добивалися однакової мети – лояльності місцевого населення. Тож за окупаційної влади деякі заклади, зокрема театри і бібліотеки, відновлюють свою роботу.
Все это было достаточно лицемерным, потому что истинная программа нацистов не предполагала просвещения славян и, соответственно, повышения их культурного уровня. Но, по крайней мере, на поверхности все это преподносилось так, что, дескать, до сих пор жидобольшевистская власть, как тогда говорилось, только тем и занималась, что вас угнетала, а мы теперь будем повышать ваш культурный уровень. По справедливости, библиотеки во время оккупации работали. Документальным данным, которые есть на этот счет, нет оснований не доверять. І в листопаді 41-го року німці відкривають цю бібліотеку для читачів і повертають її стару назву – Київська міська бібліотека. Але пропрацювала вона для читачів недовго, бо вже влітку 1942 року вона закривається для читачів і вже функціонує як перевалочна база для цінних книжок з території СРСР до Німеччини. Бібліотеку Академії наук окупанти перейменували на бібліотеку Рейхскомісаріату. Цікаво, що цей заклад не лише функціонував, а й поповнювався літературою, очевидно, за рахунок приватних книжкових колекцій людей, що покинули Київ разом з відступаючими військами. Як би там не було, але цей сумнівний з правої точки зору захід дозволив тоді врятувати від мародерів багато цінних книжок. Нужно сказать, что отдел народного образования городской управы провел достаточно тщательную работу по инвентаризации киевских библиотек и, повторяю, частных коллекций. В Киеве было выявлено порядка 500 частных коллекций, и, согласно официальным данным, может быть завышенным, порядка 300 из них было передано в ведение Центральной библиотеки. З лютого по липень 1942 року в бібліотеці Рейхскомісаріату було зареєстровано близько 900 відвідувань. Це небагато, киянам у той час було не до книжок. Відомо, що бібліотеками користувалися окупанти, проте їх відсоток був невеликим, адже з урахуванням мовного бар'єру багато читати вони не могли. Значительную часть контингента составляли служащі городської управи, і не просто городської управи, а відділу пропаганди. Дело в том, что этим служащим необходимо было проводить в жизнь новую политику и, в частности, разбираться в запрещенной литературе. Поэтому, видя в библиотеках различного рода книги, сопоставляя их с, так сказать, новыми канонами, они пользовались и каталогами, и самими книгами для составления списков, с одной стороны, запрещенной, а с другой стороны, рекомендованной литературы. Так что идеологическая нагрузка, только, конечно, совсем с другой идеологией, чем была до этого, идеологическая нагрузка библиотек имела значение и во время оккупации. Визволення Києва у листопаді 1943-го київські бібліотеки зустріли ще більш болісно, ніж початок окупації. Буквально напередодні відступу гітлерівці підпалили червоний корпус університету. Будівля вистояла, але серйозно постраждала від вогню, що перекинувся на сусідню будівлю університетської бібліотеки. За радянськими даними, очевидно, значно завищеними, у полум'ї загинуло близько 1 300 000 примірників. Дісталося і київській міській бібліотеці. Близько 50 000 найбільш цінних та рідкісних книг було вивезено до Німеччини, з яких після війни вдалося знайти та повернути лише близько 9 000. Ті книги, що восени 1943-го залишилися у фондах, чекала ще більш сумна доля. Німці, коли відступали з Києва, буквально за кілька годин до вступу радянських військ до Києва, в ніч з 5 на 6 листопада 1943 року, німці підпалили приміщення бібліотеки. Ось на сучасній Європейській площі вона повністю вигоріла. Згорів весь книжковий фонд тоді бібліотеки, який складався з 300 000 книжок. І також згоріло близько 1 000 000 книжок з інших бібліотек, які готувалися до відправлення до Німеччини. Все воно згоріло, каталог повністю згорів. Все згоріло, залишилося лише споруда бібліотеки. Ремонт споруди колишньої публічної, а нині парламентської бібліотеки тривав довгих 8 років. 1954-го найстарша у Києві бібліотека знову відкрилася для читачів. Величезна кількість її примірників, як наукової, так і художньої літератури, дала новий поштовх розвитку освіти та науки у столиці Радянської України. Це не просто пафосна фраза, адже Радянський Союз свого часу визнавався найбільш читаючою країною світу. Інша справа, що вибір напрямків літератури був досить обмежений. Радянська людина мала знайомитися лише з ідеологічно вивіреним чтивом. Цензура, що існувала в СРСР аж до його розпаду, дбайливо оберігала читачів від впливу шкідливої та антирадянської літератури, якою б геніальною вона не була.
Особливо яскраво це проявлялося ще в міжвоєнний період. Советские цензоры в большинстве своем это были люди, как принято говорить, отцехи. Вчерашние крестьяне, которые еле-еле овладели грамотой, вот, и руководствовались в своих действиях исключительно марксистско-ленинской идеологией, которую они тоже не могли нормально изучить. То есть кому-то что-то просто не нравилось, эта книга была издана при царе, все, значит, ее нужно изъять. Після війни, особливо в період хрущовської відлиги, ситуація з цензурою дещо пом'якшилася. До фондів та читальних залів надходять твори письменників, репресованих за сталінського режиму. Проте ряд видань залишався під забороною. За читання або розповсюдження такої літератури за всіх радянських диктаторів можна було отримати тюремний термін. У ліпшому випадку – примусове лікування у психіатричній лікарні. Подібні видання інколи нищилися, а інколи відправлялися в так звані спецхрани. А в некоторых случаях представители специальной комиссии эту литературу просто изымали и уничтожали. И не понравиться могло что угодно, то есть упоминание о каком-то там политике или о каком-то военном, о монархе, упоминание о каких-то событиях, которые могли там быть поданы в негативном свете. Вот книгу из-за этого просто брали и уничтожали. Были, отправляли на мусоросжигательные заводы. Вот, и от книги не оставалось ничего. Поэтому, скажем, некоторые произведения дошли до наших дней просто чудом. Ну вот, но в эти спецхраны, к счастью, они были созданы, к счастью, часть книг не уничтожили, не сожгли, не пустили на растопку или на самокрутки, они сохранились в этих специальных хранилищах. Доступ до спецхранів мали лише обрані співробітники, для яких знайомство з такими творами було необхідним для боротьби зі світовим імперіалізмом. Ворога треба було знати в обличчя. Інформацію з цих книг іноді допущені особи могли також використовувати в своїх наукових працях. Існували категорії небажаної літератури, яку офіційно важко було віднести до забороненої. У цьому випадку з метою обмеження доступу до неї влада вдавалася до заходів, які у 21 столітті називаються гібридними. 24 травня 1964 року у Державній публічній бібліотеці Академії наук УРСР спалахнула пожежа. У вогні загинув майже весь фонд україністики, близько півмільйона стародруків та рукописів. Влада не могла офіційно заборонити ні української мови, ні літератури, хоча добряче боялася проявів українського націоналізму. Ще не стерлася з пам'яті виснажлива багаторічна боротьба з українськими повстанцями в Карпатських горах та Волинських лісах. Треба було будь-що позбавити нову генерацію української молоді можливості знайомитися з національними традиціями та історією. По одній версії, це дійство було завершено по заданню Комітету госбезопасності СССР. Потому что человек, работая в отделе марксистско-ленинской литературы, почему-то начал поджигать книги, которые находились совсем в другом отделе и касались именно истории Украины. То есть он пытался уничтожить отдел украинистики. Горело в течение больше суток. Якщо пожежа дійсно була ініційована КДБ, то керівництво країни добилося у якійсь мірі зворотного ефекту. Адже значна частина української інтелігенції не повірила у випадковість підпалу і була обурена такими діями чекістів. Український правозахисник Євген Сверстюк присвятив тій пожежі ціле есе, що через канали самвидаву отримало великого поширення у середовищі дисидентів. І зрештою стало одним з каменів у фундаменті майбутньої української незалежності. Ми відчували, люди, які відчували тиск влади на українську культуру, на українську мову, і які розуміли, що влада хоче прискорити процес злиття мов, тобто процес русифікації. Ми це відчували і стежили відповідно за документами. Це, до речі, було однією з причин дуже прискореного опозиційного руху серед української інтелігенції. А тим часом до самого розвалу Радянського Союзу бібліотеки були дуже популярними закладами. Адже тоді не існувало ні загальнодоступного інтернету, ні популярних нині аудіокниг і електронних видань. Бібліотеки були безкоштовними, загальнодоступними, пропонували досить широкий спектр літератури. З розвитком технологій у пострадянський час все змінилося.
Сейчас, насколько я знаю, в библиотеках достаточно все печально. То есть, да, в Киеве какие-то центральные библиотеки работают, а чуть-чуть на периферию, то есть мои друзья сдают те книги, которые они купили в свое время, прочитали, поняли, что второй раз я читать это не буду, их просто собирают и отвозят в библиотеки, и те библиотекари счастливы, потому что обновления фондов нет. Дуже можливо, що нині класичні бібліотеки відходять у минуле, стають анахронізмом. Все більше читачів надають перевагу тексту, що пробігає перед очима на комп'ютерному моніторі чи електронному планшеті. І лише найбільш віддані читачі можуть оцінити ті почуття, які викликає запах шкіряних політурок або шелест пожовклих сторінок старої книги.